Ви на каналі Фартовий колекціонер. Радий з вами знов побачитись і зняти для вас це відео про рідкісні 5 копійок, які коштують дуже дорого, і я зараз вам їх покажу. Але перед цим хочу подякувати всім тим, завдяки кому ми можемо проводити такі зустрічі, і я можу знімати для вас ці відео. Це хлопці з ЗСУ. І в описі до цього відео ви знайдете посилання на збір для річкового флоту. Збираємо кошти на бус для 27-го окремого дивізіону річкових катерів. Друзі, підтримайте, буду дуже вдячний. Зробили? Ну, поїхали, подивимось монету. Ось, друзі, ось так виглядає 5 копійок 1994 року. Які коштують, ну, дуже дорого. Давайте подивимось, за скільки вона була виставлена. Вона була з 1 гривні і скільки набрала на сайті Violeti. А взагалі вони є на звичайних заготівках і на таких товстеньких. На товстих можуть коштувати і сильно дорожче. Від 9 тисяч гривень була на звичайній заготівці. І на Violeti вона була стояла з 1 гривні. І ми бачимо, набрала 16 тисяч гривень. Це доволі серйозний ріст по ціні, мені здається, так? І доволі непогана якість монети, але бачимо, що продавець поставив на неї резерв та поставив, що її можна купити за 25 тисяч гривень. В принципі, я бачив ціни і $500, і трошки вищі на зльотах колекціонерів в Києві. Ну, тут які моменти дуже важливо, на які моменти важливо звернути увагу на якість монети, на її рідкісність, тому що на товстій заготовці не так часто виставляються монетки, плюс оригінальність. В даному випадку ми знаємо, що є консультанти на Violeti, які перевіряють і відписуються, якщо це якийсь сувенір, переносять в інший розділ. Я посилання на розділ монет України, монет України пробних та самих цікавих, які люди збирають, залишу в описі до цього відео. А тут я пропоную вам подивитися на цю просто шикарну, цікаву монетку. До речі, 5 копійок знаходили і в обігу, знаходилися в різних станах. От я бачив ось таку фотографію монетки, яку потім чистили, якось продавали. Скажу, що дійсно від стану монети залежить ціє ціна, то скільки вона може коштувати. Тут я побачив, як дійсно круто продавець зробив фотографії, показав співвідношення у нас сторін, чи немає якогось повороту. До речі, саме так треба фотографувати, щоб не було зайвих якихось предметів, щоб не тримати в руках. Бачимо, фокус зробили. Ну, саме так такі фотографії треба додавати в ваші лоти. Бачите, як вагу показав монетки і її додаткові фотографії. Ну, я не знаю, як друзі, якщо ви виставляєте лоти, от це чудовий приклад, як треба виставляти лоти в розділ монет України. Додаткова інформація по цій монеті, ми бачимо її різновид по каталогу Коломійця. Також хочу сказати, що монетка не була продана, тобто вона набрала якусь вартість, але, скоріш за все, якщо ви хочете купити саме цю монетку, я залишу посилання на цей лот, можете натиснути кнопочку «Перевиставити». Ну, сподіваюсь, вам цікаво було побачити саме цю монету, побачити, за які ціни продаються такі рідкісні монети України. Бажаю вам успіху у формуванні ваших колекцій. Знаю, зараз літо, можна щось купити доволі вигідно, дійсно по гарних цінах. Друзі, не забувайте донатити, посилання також на банку буде в описі до цього відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Підтримайте, будь ласка, його лайком, щоб я бачив, що ця тема вам, монет України, цікава. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!